Сили оборони не припиняють наступальних дій. Детальніше про те, що відбувається на фронті і відбулося на фронті за останній тиждень, ми розпитаємо заступницю міністра оборони України Ганну Маляр. Вона на прямому зв'язку з нашою студією. Вітаю, пані Ганно. Якими успіхами ЗСУ може поділитися сьогодні? Добрий ранок. Ми з вами традиційно в понеділок підводимо підсумок подій на фронті протягом минулого тижня, говоримо про тенденції. І протягом минулого тижня ситуація, власне, суттєво не змінювалась. І були напрямки, на яких наші Збройні Сили наступали. Відповідно, Російська Федерація так само у наступі по інших напрямках. І, власне, ми і в наступі, і в обороні, так само, як і ворожі війська. Якщо говорити про схід, минулого тижня по декількох напрямках, в основному це Бахмутський, звісно, мали ми тактичний успіх і по населених пунктах мали просування. Да, основні бої там тривали по Берхівці і Кліщівці, і, власне, і зараз там тривають ці бої. Якщо говорити про фланги, бо ми традиційно вже звикли оцінювати просування саме по флангам довкола Бахмута, то по північному флангу тривали важкі бої, по південному були тактичні успіхи і певні просування. Але треба сказати, що ворог чинить дуже сильний опір. І те, з чим стикаються наші Збройні Сили, це дуже жорсткий двобій, можна таким чином це охарактеризувати. І те, що ворог не просувається, а ми все-таки просуваємося, це говорить лише про професійність, мужність і силу наших військових. Буквально в останні дні, наприкінці тижня, ворог фактично відкрив ще один напрямок наступу, це Сватівський, і ми спостерігали буквально вчора з вами бої по... Там ліси, да, знаходяться, і Серебрянські, і, власне, там були найбільші запеклі бої. Ворог намагається прорватися, щоб пройти до Лиману, і фактично охоплені боями там Невське, Діброве і Білогорівка. Але треба сказати, що не вдається ворогу реалізувати свої плани, так само, як і Мар'їнка, Авдіївка, там теж. Всі дії ворога спрямовані на те, щоб взяти під контроль ці населені пункти, але ви бачите, що вже декілька місяців поспіль ворогу це не вдається. Натомість, звісно, що ціна цього протистояння дуже висока. І те, що вони не просуваються, а ми з вами це там двома словами говоримо, тривають гарячі бої. Насправді, це величезна робота Збройних Сил. І для того, щоб було усвідомлення, в яких умовах вони знаходяться, я буквально вам там пару цифр скажу. От минулий тиждень ми з вами говорили, що на Сході ворог здійснив по наших позиціях близько 6,5 тисяч обстрілів. Це минулий тиждень. На цьому це практично вдвічі збільшена цифра. Це вже майже 12 тисяч. Тобто наші фактично мають справу з постійним артилерійським та мінометним обстрілом. Наші мають справу з тим, що ворог зараз там підводить нові резерви. І якщо говорити про Бахмутський напрямок, там зараз буквально останні два дні ворог підвів туди два полки десантно-штурмових, посилюючи власні спроможності. Там, тобто протистояння дуже серйозне. Разом з тим, за минулий тиждень збільшена територія все-таки на Сході збільшена на 9 кілометрів. І це фактично за рахунок покращення наших позицій і нашого становища там. А якщо говорити про південь. На півдні по декількох напрямках ми просуваємось. Там є, вже ви багато разів чули, це Мелітопольський і Бердянський напрямок. Фактично, там ми можемо говорити про звільнення близько 28 квадратних кілометрів протягом минулого тижня. Теж там запеклі бої можна, от словом запеклі бої, можна характеризувати всю ситуацію минулого тижня і на півдні, і на сході. На півдні стикаються наші війська з суцільним замінуванням і дистанційним замінуванням, те, що зараз робить ворог, також він там підтягує серйозні резерви зараз на півдні. І
Наступальні дії, якщо говорити про наші, то велися в напрямках Новодарівки, Приютного, Новоданилівки, роботи на Новосілки, Старомайорське, це те, що нам подає Генеральний штаб. І варто сказати, що не тільки просуванням і звільненими територіями треба вимірювати ці результати. Ви знаєте, що минулого тижня у нас Рівнопіль був звільнений, але крім оцих звільнень, скажімо, на Таврійському напрямку більше 100 одиниць ворожої техніки було знищено. Дякую, пані Ганна. Ще таке питання, яких втрат зазнав ворог за цей час? І, зокрема, розкажіть про ефективну роботу нашої авіації, що завдає ударів по місцях скупчення особового складу російських військ. Так, це одне з основних завдань – зменшувати наступальні спроможності ворога. Тобто все, що знищено, це означає, що воно не піде проти нас воювати. Да? Тобто якщо знищені люди, вони не підуть воювати, якщо знищена техніка, вона теж вже не буде брати участь ні в наступі, ні в обороні. Ну, так теж для цифр. За минулий тиждень ворог по всій території нашої держави наніс 34 ракетних удари і 273 авіаційних. Тобто, якщо ми з вами так поденно розрахуємо, то в день більше 40 ударів наноситься по території нашої держави. Тобто, щоб була відчутна інтенсивність, да, з чим ми маємо справу. Якщо говорити про знищення, то результати за минулий тиждень так само високі, як і за позаминулий тиждень, якщо ми говоримо про знищення місць компактного скупчення російських військових, то за минулий тиждень це 94 таких місця, да, були вражені нашими силами оборони. Це ми говоримо з вами і про південь, і про схід. 22 зенітно-ракетних комплекси ворожих були знищені за тиждень, те, що вже не буде стріляти, да, по нам. 7 пунктів управління. 44 особи було взято в полон, це теж і південь, і схід. 31 з 35 безпілотників шахідів були знищені. 5 станцій радіоелектронної боротьби ворожих. Ну і склади зброї. Це близько 19, бо ще точний підрахунок зараз відбувається, але поки що у нас по звітах іде, що 19 складів зброї ворожих знищено. Про що це говорить? Про те, що Збройні сили зараз наші не тільки наступають, а цього наступу здійснюють ще і підготовку для того, щоб просуватися зрештою швидше. Що це за підготовка? Ну, це знищення ворожих резервів, це знищення і особового складу, і техніки, і озброєння, от те, про що ми зараз говорили. Пані Ганно, я дякую вам, що ви доєдналися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня і всім нам тільки гарних новин з фронту. А я